Ми тепер тут з вами стоїмо коло, можу повісти, самої великої скульптури для нас, русинів, то коло нашого будителя Олександра Духновича. Будьте добрі, розкажіть про історію створення цієї скульптури, ну і все, що касається цього прекрасного великого пам'ятника. Скажу вам так, я свого часу, це був 96-й рік, ще до розпаду Радянщини, я встановив пам'ятник загиблим радянським пілотам на Дуклі. Цікавий був збіг обставин, вже після відкриття пам'ятника ми зустрілися у Свиднику, у колишньому окресному райкомі партії, і там, ви мені не повірите, мені подарували книжку Духновича «Хліб душі». Я чув я від батьків своїх, що Духнович, гімн підкарпатських русинів, ще колись у нас на Верховні. Ну, але я цьому значення не придавав, бо я ще був школяр. Я цього не розумів. І там, після такої невеличкої святкової вечері, підходить наш земляк, який воював у з'єднаннях Людвіга Свободи, сам родом із Міжгірщини, ну і розповів мені про Августина Волошина, які там цькування на нього були і таке інше, які там політичні помилки, що, ну, такі різні речі мені розповідав. Але він перший, хто мені сказав, що Олександр Духнович – це є класик європейської педагогічної науки. Не просто так. Потім він мені сказав про Коменського, який теж є класик європейської педагогічної науки, який служив і чеському, і словацькому народам. І така розмова була досить тривала, і те ж саме він сказав і про Августина Волошина, що це є теж класик європейської педагогічної науки. Ну і коли я вже повернувся сюди, я, чесно кажучи, співпрацював із обкомом комсомолу. І знаєте, вже коли йшла та доба, коли вже там путч стався і таке інше, то я пам'ятаю, як Еміль Ландовський був перший з тих ініціаторів, що, значить, проявив цьому протест. І в нас якось зав'язалася розмова про те, що а якщо б встановити пам'ятник Духновичу Володу, тут люди його чекають, Ну кажу, давайте, проводьте конкурс, щоб це було чесно, демократично. Стався конкурс був у 3 етапи, ну і перевагу віддали моєму проєкту, тому що я пояснив, що в моєму проєкті я заклав таку ідею, що Духнович пішов у вічність, тобто він у мене в Русі, і погляд його – це погляд у вічність. Я колись ще пізніше вірш був написав. До речі, я вам скажу, що я свою докторську дисертацію написав на тему Олександра Духновича. І після того, коли вже стався конкурс, почали вибирати місце, де було найкраще місце у центрі міста Ужгорода, але пам'ятник повинен бути обов'язково на набережні біля основного джерела води. І так сталося, що над пам'ятником я працював майже 1,5 року. Це 5,5 метра фігура. Я ліпив її вдома в себе у дворі. Досить тривалий час. Уявіть собі, що я все робив сам. І каркас, і ліпку, і формовка, і створення гіпсової моделі і так далі. Ну і для того, щоб ми не мали проблем з ливарними справами, було прийнято рішення уже Емілем Ландовським, що там за певні орендні приміщення з'явилися певні кошти, і була можливість відлити пам'ятник у бронзі. У бронзі пам'ятник ми відлили в одного скульптора у місті Нірегаза в Угорщині. Я їхньою роботою задоволений. І я вам скажу, був такий казус, коли було вже об'явлено, що треба, сама цокольна частина вже була зроблена, треба було пам'ятник фігуру встановити. І хтось, я не знаю, хто із політиків чи хто, перезвонили в Міністерство фінансів Угорщину, що пам'ятник не проплачено до кінця. Тобто зробилася штучна перепона для того, щоб не було повноцінного відкриття пам'ятника. І потім уже у цій ситуації, коли вже мером міста став Сергій Ратушняк, то Сергій Ратушняк взяв на себе довести цю справу до кінця. Але цю справу вони доводили разом. І Ландовський, і Ратушняк. І тому так сталося, що
через певний період скульптура лежала у Сергія Ратушняка на його терміналі тут у Ужгороді, і вже було визначено дата, коли має бути відкриття пам'ятника. І знаєте, після відкриття пам'ятника тут було велелюдно, у мене багато є фотографій з цього. І підходить до мене один столоначальник, бо я його не можу інакше назвати, кажуть, слухай, і ти з комсомолу, я з комсомолу, всі ми вийшли з тої епохи. І він мені з такою єхидною посмішкою каже, а я на відкритті пам'ятника не був і не просив слова. А я кажу, ти знаєш, мені соромно тебе слухати. Духнович належить не тобі і не мені, він вже давно належить усьому світові. Як ти можеш говорити такі мені примітивні речі? Ну і ми так із ним розійшлися. А потім уже через певний час, там, через півроку, мене постійно договоряли за те, що як у нас тут було все гарно, все мирно, а після того, як ти встановив пам'ятник, кажу, встановив не я, встановила влада, я тільки виконавець цього пам'ятника. Почався політичний розгардіяж у Україні. Ну, кажу, я не знаю, я не політик, мене вчили мистецтво в 2 академіях, і я маю робити мистецтво для народу. Я люблю цей край, бо тут лежать мої предки, ми всі босими ногами звідси розійшлися по світу. Ми світові доказуємо, що у нас тут багатюща культура, а ставити мені докори, що після встановлення пам'ятника Духновича я винуватець, це кажу, не адресу, це не для мене. І ось така була розмова, ну така, знаєте, вона неприємна розмова, коли ти це чуєш від людей, які є при владі, ну, того часу. Я хотів зазвідати, от ви вспомнили про той період, коли фактично починалися создавати перші русинські, вже і діяли перші русинські організації. Ну, ви, ясно, що ви тут в Ужгороді вже практично знаєте кожного і всі знають вас. Що можете повісти за той початок? Як це тут починало, тут в Ужгороді? Ну, починалося, я вам скажу так, все-таки пам'ятник, який Олена Мантич створила і встановила в Пряшві, в місті Пряшві, дуже цікава річ. До речі, я всім говорю і буду говорити, тому що Олена Мантич, насправді, вона ж і створила пам'ятник Масарику. Масарик її особисто позував для пам'ятника. Це не так просто. Вона дійсно має фахову освіту і Пражської академії, і у Парижі проходила теж певні курси. Вона є класиком закарпатської скульптури. З цим треба змиритися, бо це є правда. Багато її речей було і на території Словаччини, і на території Підкарпатської Русі, тодішньої політичної назви. Але коли створювалися ці русинські осередки на території області, то я вам скажу, у людей було патріотизму багато, бо була певна ностальгія, як жили люди при чеській владі, який був порядок із лісами, школами. Тобто з усім був порядок, бо та влада по-інакшому не могла мислити, бо коли деякі політики говорили, що якщо б обирати президентом Європи, то перша кандидатура була, це був би Масарик, тому що це дійсно була глибока, широкомасштабна особа, дуже освічена і так далі. Ну, але, розумієте, всі політичні компоненти, вони постійно змінюються, це ясна річ. І ці осередки, які у нас створювалися на Закарпатті, я вам скажу так, патріотизм людей був дуже високий, але керівників цих організацій було замало. Розумієте, замало. Тому цей русинський рух, він там трошечки такий розпорошений. І там є осередок, і там є осередок. А для того, щоб акумулювати і відроджувати цю культуру, словесність, музику, співи і так далі, то цього було замало. Я не хотів би вспомнити про, бо ви говорили за лідерів. В той час, беремо 90-ті роки, в той час був фактично такий ізвісний доста лідер Іван Туряниця. Це консолідував він русинів Подкарпаття, а от як ви видите його діяльність? Ну, я вам скажу, його діяльність була така, що він мав великий такий ресурс інтелектуальний, освічений, науковець, не просто випадкова людина з вулиці. Але він русинський рух, на мою думку, він більше політизував, ніж об'єднував, розумієте.
Розумієте, будь-яка влада, будь-яка країна для того має всі ресурси захисту, щоб не було в Україні розгардяжа. Це ж, може я вже повторююся, що мудрі політики, вони завжди домовляються. Завжди. А коли вноситься якийсь елемент такого політизованого, то це не добре, це ані одна влада сприймати не буде. Ну, кожна держава, тим більше новостворена, буде себе захищати Так, від того, так, щоб без не було, як ви кажете, розгардіжа. Вернемося до пам'ятника. Чесно кажучи, коли Союз розпався, я в Україні не мав можливість відлити нормальну роботу. Уявіть собі, ця робота відлита по воскових моделях. Вона важить всього 800 кг. Тут стінка 5 мм. Це стінка 5 мм. А якщо ви візьмете наші пам'ятники, я буду казати, вождю пролетарської революції, слухайте, там отака фігура би важила 3-4 тони. Ну, допотопний рівень Литва, бо це треба було пам'ятник, сьогодні замовили, на вчора щоб стояв. Ну, я так абстрагую. Тому я ливарниками із Угорщини задоволений. Вони чесно зробили роботу як слід. Бачите, у мене, значить, я заклик роблю, християнський заклик рукою, а в лівій руці у мене ікона, де зображення Марії із маленьким Христом і молитва до Марії. А на зворотній стороні ікона Архангел Михаїл, охоронець нас всіх. Тобто це така складова загальна цього пам'ятника. І кажу, що я ставив собі за мету, щоб він був у рухові і він пішов у вічність. Порозумів, тобто фактично фінансування все йшло із України. Звідси йшло. Да. Тут і меценати скидувалися, я знаю, що і меценати тут збиралися. Але кажу, основний рушій того, щоб був пам'ятник Духновичу, це Еміль Ландовський. Він на той час займав посаду? Да, перший мер міста, вже незалежної України. А що би інтересного по процесі створення цього пам'ятника могли б сте вспомнити, що на що б можна було обратити ваше увагу? Ну, десь якийсь інтересний момент. Ну, дивіться, я роботу ліпив у себе вдома у дворі. Зробив спеціальний дах для цього, що якщо буде така непогода, робив сам. Помічників я не брав, тому що, як вам казати, за помічниками треба переробляти. Я не хотів цього. У мене виробився свій стиль, своє розуміння мистецтва, академічний, чистий, прозорий стиль. Я не є якимось таким, знаєте, модерним пошукачем, хоча я всі напрямки мистецтва люблю і визнаю, бо кожна творча особистість – це є особистість, і вона має право так мислити, як вона розуміє життя, світ. Найбільшою проблемою в мене було, коли я всю фігуру виліплю, розрізати її на відповідні частини для того, щоб у ливарні могли це відливати нормально і потім аргонною сваркою все зварити. Бо тут, бачите, тут є шви на цьому, видно, де зварено. Це так у всьому світі прийнято. Це для мене була проблема. Ну і друга була проблема, як це була вже і проблема нової влади, як законно фігуру вивести в Угорщину. Бо коли я поїхав виходив в словенські железярні, там теж є нормальна ливарня, але вони художні речі не відливають, вони такого більш технічного характеру речі. Я сказав, що тут я роботу відливати не можу. Ну і зробив я це в Угорщині.